Весняний день, усе в теплі і в цвіті, краса довкола, хоч співай пісні. Людина кожна неповторна в світі, та є найкращі, добрі і ясні. Цей ліричний вірш Надії Красоткіної ніби перегукується з прекрасним ювілеєм закарпатського композитора Віктора Теличка, котрий відзначив його авторським концертом в Закарпатській обласній філармонії. Мистецтво жити в мистецтві. Віктор Теличко всього себе віддає музиці і людям. Викладач Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора, заслужений діяч мистецтв України, доцент Мукачівського державного університету, засновник і голова Закарпатської організації Національної спілки композиторів України, керівник фестивалю класичної та сучасної музики «Музичне Сузір'я Закарпаття», лауреат премії імені Дезидерія Задора та братів Шерегіїв. Наша творча група завітала до родини Теличків, аби ще раз дізнатися, як народжуються мелодії, що йдуть з душі. Наскільки важливе для них мистецтво, без якого себе не уявляють. Безумовно, що хочеться, щоб музика, яку я пишу, щоб вона подобалася людям, щоб вона була затребувана, щоб вона виконувалася, щоб вона звучала. Це бажання любого композитора. Тут можна згадати і наших видатних класиків, і видатних сучасників, і це є абсолютне правило. Ну, по-друге, я якось, ну, я не відчуваю себе на цей, так би мовити, 60-річний ювілей. Якось, слава Богу, мені здається, що він ще попереду. От, хоча, безумовно, щоб провести такий концерт, хоча мені дуже багато хто допомагав, і я надзвичайно вдячний всім, хто долучився до цієї справи, тому що провести такий концерт авторський, безумовно, це є складна робота і підготовча, і, ну, в тому числі, безумовно, що це пов'язано із певними якимись фінансами і так далі, і так далі. Мені люди йшли на зустріч, і це мене теж підтримувало, надихало і так далі. Ну, але саме головне, що дійсно всі виконавці, які були на сцені, то вони грали і натхненно, і професійно. Понад 100 музичних творів створено відомим композитором Віктором Теличком. Вони лунають на срібній землі в Україні і за її межами.
Неймовірна відданість своїй малій батьківщині відчутна у кожній мелодії душі автора. Приємно, що в моєму концерті прийняло участь багато студентів Ужгородського державного училища імені Задора, які показали високий фаховий рівень. Це і духовики, це і представники інших професій. Не обійшлося без професійних колективів. Це заслужений академічний Закарпатський народний хор, який багато-багато років вже виконує різні мої твори, камерний оркестр філармонії, також ну, такі прекрасні музиканти і прекрасний соліст, заслужений артист України Ференц Томіч, моя дружина, заслужений працівник культури України Тетяна Тиличко, Юлія Дитарюк-Кінч, Артем Калинич і багато-багато інших. Єврейська фантазія для акордеону, баяну, камерного оркестру, литавру, ксилофону, тамбуріну і трикутника. Солісти-студенти Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора Надія Довганюк та Собол Боян. Хотілося, щоб ви зупинилися на розповіді про столичні концерти у виконанні вашого прекрасного родинного дуету Тиличків.
Так, ми виступали і у Львові, в Львівській філармонії, і в Київській національній філармонії, і в залі Національної музичної академії, як фортепіанний дует, виконуючи музику і Дезидерія Задора, і музику інших композиторів. Зокрема, нам вдалося, так би мовити, в масштабах України провести прем'єру виконання, прем'єрне виконання шотландської балади для двох фортепіано видатного англійського композитора 20-го століття Бенджаміна Бріттена. От ці ноти ми діставали цілий рік. От, і допомогла нам в цьому родина Кобулей, а якраз Мілі Дмитрович Кобулей, він був першим моїм вчителем по композиції, і я назавжди зберіг величезну подяку за те, що я з ним спілкувався, тому що його вихованість, його такт, терпіння і професійність, вона мені запам'яталася назавжди. Наскільки важливо змінити географію, можливо, вашого перебування, бо наші слухачі, от поїхати зовсім в інше місто, і от як реагують там, і для вас особисто, що це дає? Ну, реакція була дуже позитивною. Безумовно, що це, знову ж таки, це нас насичує новими враженнями, новими якимись бажаннями, планами творчими. І спілкування з нашими колегами, з різними, з музикознавцями, композиторами, виконавцями, воно, безумовно, що збагачує. І разом з тим дозволяє десь, як кажуть, звірити годинники, скажімо так, наші музичні годинники. І скільки це буде можливо, то, безумовно, що ми будемо продовжувати такі спілкування. З іншої сторони, фестиваль «Музичне Сузір'я Закарпаття», який ми вперше провели в 1998 році спільно з Віктором Плоскіною, нас тоді і пізніше багато років дуже активно підтримував начальник управління культури Василь Степанович Габорець. Вони дозволяли десь урізноманітнювати музичне життя Закарпаття, запрошувати цікавих музикантів. Тут побували музиканти в нашому фестивалі, побували музиканти з 9 країн. І ми запрошували і проводили концерти Національного симфонічного оркестру України, Львівського симфонічного оркестру, Національного українського хору імені Григорія Вірьовки, Київського камерного хору «Кредо». Ну, я не буду всіх перелічувати, тому що там список дуже великий. В тому числі тут в рамках фестивалю звітувалися і молоді композитори. А це для студентів було надзвичайно цікаво, що десь, можливо, і породжувало у когось бажання займатися композицією. От. І те, що у нас в музичному училищі вже багато-багато років функціонує клас композиції, і у нас є наші випускники, які продовжують навчання на композиторському факультеті. У нас є два аспіранти вже. Ну, це є оці конкретні результати цієї роботи. Я сподіваюся, що ми ці результати зможемо трошки десь потім збільшити. Так приємно отримувати музичне привітання від своїх вдячних учнів. На святковий вечір завітали студентки Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, колишні випускниці Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора, скрипальки
Марина Мишак, Катерина Ганич, Сільвія Фудела та піаністка Ольга Білоус. Творча майстерня професора, заслуженого діяча мистецтв Польщі та України Володимира Заранського. Світова прем'єра. Повільний регтайм для трьох скрипок і фортепіано. Коли людина досягає такого віку, ювілейного віку, чому завжди хочеться запитати, яким було ваше дитинство? От хто зіграв найважливішу роль у вашому становленні? Хто був першою скрипкою в тому, що ви обрали саме музичне життя в майбутньому? От і стали тим, ким ви є сьогодні? У мене були батьки, які дуже любили музику. І батько любив музику, і мама. Мама просто мала чудові від природи музичні здібності. Батько потім, вже коли працював в Ужгородському державному університеті, він більше 30 років співав в чоловічій капелі. І навіть певний час був старостою колективу. Він проводив агітаційну роботу серед і студентів, і аспірантів, і доцентів. І декілька людей прийшло в капелу співати. От, він був у мене, так мовити, другий тенор. Велике життєлюб, і ну так музика це є життя. От, ну тому якось те, що ми займалися музикою, ясно, що коли ми вчилися в школі, ми займалися не тільки музикою, там десь і ходили і на плавання, там і ще якимись видами спорту займалися, в якісь гуртки записувалися, то в один записалися, потім з нього вийшли, потім в інший гурток записалися. Ви себе шукали? Шукали. Потім в мене якось пішли дуже добре точні дисципліни. Навіть я там перше місце мав по фізиці і математиці. І була один час дилема така, так як все-таки продовжувати професійне спрямування, чи йти в університет, чи в музичне училище. Ну, але музика перемогла. Ну, я вже себе інакше не відчуваю. Здається, що кожен куточок вашої оселі музичний – це дім мистецтва, це дім, де завжди лунає музика. Чи коли ви займаєтеся зі своїми учнями, чи коли грали ваші діти, чи коли чуєте перші нові ноти, можливо, нової мелодії, яку створив ваш чоловік-композитор. От як вам живеться в цьому оазисі музичному?
Да, это прекрасно, это действительно прекрасно, но у меня привычка к этому с детства, потому что у меня мама была музыкант, и постоянно были ученики, постоянно была музыка, постоянно были друзья, которые тоже были мамины и папины музыканты. И, в общем-то, вот то, что потом во взрослой жизни стало происходить, это было естественным продолжением. Для меня было самым великим счастьем, когда мои дети занимались музыкой, я приходила с работы совершенно уставшая от звуков, от бесконечных каких-то занятий. Я садилась вот в середине квартиры в холле и слушала: в одном, из одного угла идет звук виолончели, из другого звучит фортепиано. И для меня это было самым большим счастьем. Так что это нормально. Я хорошо это переношу. Завжди так цікаво дізнатися, при яких обставинах і коли ви познайомилися? Чи пам'ятаєте той момент? Можливо, це було студентське життя? От як все відбувалося? В консерваторії. Ми учились в одно время в Києві. І я пам'ятаю, коли це произошло. Це був какой-то зачет, академ-концерт, на якому грав Віктор Федорович. І от він прийшов. Очень сосредоточенный, очень серьезный, с таким отношением к тому, что он сейчас будет делать. И как-то вот мы познакомились. То ли меня кто-то представил, ну не знаю, ну так, студенческое знакомство. И мы почувствовали, что мы во многом имеем общие какие-то взгляды на жизнь, и нам было интересно всегда вместе. И какие-то такие вот дружеские отношения, они завязались на многие годы, а потом... От якось часто чую, що коли в родині два художника або два музиканти, що це не дуже добре. А мені здається, що це таке завершене, це таке одне єдине ціле. Це якраз те, що потрібно, коли ти дивишся в одному напрямку, відчуваєш, дихаєш тим музичним повітрям. Абсолютно точно, тому що, ви знаєте, особливо в іскусстві, люди, коли займаються музикою або, очевидно, літературою, живописью. Это своеобразное восприятие жизни, это своеобразные совершенно оценки чего-то. И может понять только коллега и только друг. Поэтому если вот такие семьи... И еще одна деталь, я об этом уже говорила неоднократно. Ведь что такое... Ну, анализировать, что такое любовь, это очень трудно. Но это огромная дружба, это огромное взаимоуважение, взаимоподдержка. Поэтому момента ревности творческой вообще нет. И вот когда этого нет, когда есть сотворчество, тогда это действительно счастье. Для вас концерти, слухачами яких ми були неодноразово, от настільки вони важливі, коли ви в 4 роки виконуєте якийсь прекрасний твір. И все оно звучит в унисон. Да, вот мы были женаты 10 лет, и только вот после 10 лет мы стали играть ансамбль. Публично, имеется в виду, дома мы музицировали. И было такое впечатление, что нам не надо было сыгрываться, мы просто одинаково воспринимаем музыку. И для ансамбля это очень... Вы счастлива людина? Вы дякуете долі за цю зустріч, за зустріч всього вашого життя? Безусловно. Вот мы уже недавно говорили о том, что нет наших родителей, ни моих, ни Виктора Федоровича. И я всегда очень тепло вспоминаю всех наших родителей и его. Особенно потому, что он очень похож на маму. Он такой же добрый, такой же музыкальный, как она была. И, безусловно, все, что в нем заложено, это все заложено родителями.